Сумщина – територія енергетичного перезавантаження. Заощаджувати за рахунок впровадження інноваційних енергоефективних технологій вчили і вчилися на міжнародній конференції в обласному центрі. Ключовою темою стала енергоефективність у сфері житлово-комунального господарства. Крім теоретичних знань, наочно демонстрували напрацювання на спеціалізованій виставці «Енергоефективність-2017», що проходила у Сумській торгово-промисловій палаті. Сумська торгово-промислова палата сьогодні – це бізнес-асоціація, яка об'єднує майже 250 підприємств Сумської області. І більше 2/3 з них є саме підприємства малі та середні підприємства. І взагалі переваги малого бізнесу сьогодні для розвитку економіки держави і нашої області, зокрема, є дуже очевидні. Це насамперед і створення нових робочих місць, і наповнення бюджетів, і спроможність виходу на нові ринки. Сьогодні, говорять посадовці, Сумщина втрачає, на жаль, до 50% від загального енергоспоживання. По-перше, тема дуже актуальна і абсолютно актуальна для нашого регіону, тому що ми знаходимося одні з найпівнічніших України, але це дуже для нас є плюсом для інвестування саме в цю галузь і в інвестування і в розробку технологій. Сьогодні у нас тут представлені представники науки, бізнесу, освіти, державні органи. І важливе є те, що тут багато наших місцевих підприємств, які виробляють унікальну продукцію енергозберігаючу, і, на жаль, навіть наші мешканці в області не знають про ці можливості. Тому головне завдання – об'єднати бізнес, владу і науку, аби зменшити споживання ресурсів та збільшити енергонезалежність, щоб люди отримували якісні послуги за меншою оплатою за житлово-комунальні послуги. У нас ще дуже багато є і в школах, і там, і в лікарнях освітлення на лампах накалювання, які вже не витримують жодних нормативів по споживанню в цивілізованому світі електричної енергії. Тому це і світлодіодне освітлення, це інфрачервоне опалення, це енергосервіс, це обстеження. Я думаю, що ми на наступний рік все ж таки зробимо обласну програму для того, щоб обстежити з точки зору втрат електричної енергії, взагалі будь-якої теплової енергії, будівлями та спорудами і розробити плановий перехід. Важливо робити все це в комплексі заплановане, щоб ми поставили собі цілі, розуміли, там через 2 роки, через 3, через 5 ми досягнемо такого результату. Тому що це наші кошти. Сьогодні, якщо економити на опаленні всіх бюджетних закладів, кошти можна вкладати і в інфраструктуру, кошти можна вкладати і в благоустрій, і просто економити гроші людей на опаленні в себе вдома. Від залучення малого та середнього бізнесу до впровадження енергоефективності у сферу житлового комунального господарства виграють всі, впевнені організатори. Це забезпечить підвищення якості послуг та вибір для споживачів і захист їх інтересів. Тому що ці всі питання дуже широкого колу, вони стосуються того, що ми повинні робити все для того, щоб ми забезпечили комфортне та безпечне життя громадян та власників нерухомості. Більше 20 провідних вітчизняних і міжнародних компаній та фінансових структур на запрошення обласної влади та торгово-промислової палати стали учасниками спеціалізованої виставки та презентували напрацювання в сфері енергоефективності. Ми привезли новий матеріал – фарби від термозахисної до антикоразійної. Технологія, що відома всьому світові. Проте для вас є нова технологія, яка дозволяє економити щонайменше до 30% енергоносіїв. Проведення цього форуму, цієї виставки на сьогодні – це дуже актуально, це дуже правильно. Ринок, він нам диктує свої умови, ми повинні їх прийняти. Ми повинні навчитися стати самостійними. Ця проблема стала вчасною ще, напевно, років 10 назад, а, напевно, і 20, і 27. Тобто, що ми маємо завдяки впровадженню цих технологій? Це і є та сама незалежність нас, українців, як нації, кожного і загалом. Якщо ми навчимося зберігати, акумулювати енергію, то ми станемо незалежні і будемо просто щасливі від того, що ми заощаджуємо в 3-4 рази порівняно з тим фактом, коли ми там не можемо це зробити. Кожна людина дивиться, скільки у неї грошей, яка у неї потреба, і які гроші, що вона може інвестувати завтра. Це інвестиція. Це 100% інвестиція в завтра.
Мы должны понимать, что количество энергоресурсов на Земле ограничено. И чем раньше мы поймем, что эффективно их использовать – это хорошо для человека, тем для человека это лучше. Сейчас уже постепенно доходит уровень окупаемости, время окупаемости до, в некоторых случаях, до 2 лет даже. То есть, если, к примеру, вы внедряете обычный программатор, то есть тот, который ночью, когда вы спите, котел у вас не топит, да, вы в прохладе спите. Он стоит 800 гривен, и до 30% вы можете сэкономить. То есть вы его купаете вообще за 2 месяца. То есть здесь технологий масса. Главное, чтобы человек был готов сознанием своим. У міжнародній конференції також взяли участь експерти з енергоаудиту та енергоменеджменту, керівники відділень державних банків Сумській області, які працюють в рамках державних програм з енергозбереження. Виставка, впевнені організатори, забезпечить кооперацію підприємницьких кіл з бюджетною сферою. На цій конференції, на цій виставці знаходяться голови ОТГ, глави районних державних адміністрацій, тобто ті безпосередньо ті фахівці, ті люди, які повинні впроваджувати технології, новітні технології в галузі житлово-комунального господарства, які дасть у майбутньому дасть відповідний ефект. І це вони вже більш-менш ощутять на своїх бюджетних закладах найближчим часом. Своїм досвідом діляться і ті, хто вже відчув переваги енергоефективних технологій. Это очень важный вопрос, особенно для нас, для бюджетной сферы, потому что большая экономия идет средств на отопление, ну, экономия энергоресурсов, всего это самое. И самое главное, у нас производство вот началось, у нас лесной район, и переработка этот самый идет пеллетов. У нас большая работа с 2010 года в этом плане проводится именно перевод бюджетных учреждений на энергосберегающие котлы. Это первое. Потом, вы видите, у нас большой объем работы сделан по замене окон на энергосберегающие. Потом у нас в районе работал международный проект «Проон ЕС. Місцевий розвиток, ориентованный на громаду», который внедрил первые вот у нас солнечные батареи, этот самое, освещение идет больше, этот самое. Очень у нас был такой важный проект водозабеспечения, где тоже технологии применили. Но это все дает экономию этих самых средств. Сколько сумели уже сэкономить? Подсчитывали? Полтора, вот с 10 по 17 год нам в бюджетных учреждениях удалось сэкономить 1,5 миллиона средств. Сумщина ж досягла позитивних результатів у видачі теплих кредитів та входить в трійку лідерів по Україні. Завдяки цьому люди отримали змогу провести енергозберігаючі заходи, придбати твердопаливні котли, утеплити власне житло. Сумщина займає з лідируючих місць, це перше місце та третє місце відповідно, по заохоченню та надання відповідних теплих кредитів. Тому це питання дуже актуальне. В 17-му році 400 мільйонів гривень, які було виділено державою, це занадто мала сума. Тому було прийнято рішення ще 100 мільйонів виділити на теплі кредити. Це на теренах нашої країни. Скільки достанеться Сумщині, будемо сподіватися, що більш-менш якось будемо викручувати ситуацію і наші мешканці будуть в теплі. Актуальність того питання дуже доречна насамперед в цей період, тому що близиться зима, вже зима, можна сказати, наступила, хоча температурний режим ще більш-менш сприяє. Тому мешканці нашої області дуже активно вступають в фазу утеплення, заощадження, придбання відповідних котлів і тому подобне. На теперішній час більш 3 мільйонів використано. Самі теплі кредити пропрацювали десь 3-4 місяці у зв'язку з нехваткою державних коштів. Ця програма розширюється. Ми є першими в Україні, вже не перший рік є першими в частині отримання теплих кредитів від державних банків. І сьогодні збільшується кількість коштів, яка виділяється державою. Прийняті у нас є і обласна програма, і місцеві програми в містах по компенсації відсотків за цими теплими кредитами. Дмитро Живицький акцентував увагу учасників міжнародної конференції на енергосервісному досвіді та залученні до енергосервісу інвесторів, а зокрема в бюджетну сферу, адже саме застарілі будівлі держустанов є найбільш енерговитратними.
Це об'єкти, обласні комунальні об'єкти, це лікарні, це і навчальні заклади, це інтернатні заклади, це і заклади державні, там, де знаходяться державні установи. І там є характеристики, там площа, об'єми, кубатура, з яких матеріалів вони складаються, для того, щоб інвестор міг зайти, подивитися і для себе зрозуміти, які потенційно йому будуть цікаві, і далі по цим об'єктам, і далі додатково інформацію вже на запит надаємо. Є закон про енергосервіс, у нас підписаний меморандум з Держенергоефективності, вони нас консультують в цьому напрямку. І умови такі, що підприємство бере об'єкт під енергосервіс, рахується споживання там, енергоносіїв сьогодні, економія, і на певний період розраховується коефіцієнт, наприклад, там 80% із економлених коштів отримує цей інвестор протягом там, 5-7-10 років, але потім всі заходи, які він зробив, вони переходять у власність там держави чи громади. Якщо це комунальна власність, значить в комунальну власність. Тобто протягом цього періоду підприємець трошки заробляє, але не маючи сьогодні в державі достатньо коштів, щоб за один рік взяти і впровадити всі енергозберігаючі заходи, залучаються приватні інвестори, але ми знаємо, що через 10 років у нас буде весь наш фонд енергоефективним, утепленим, і ми можемо економити гроші. А загалом, лише за попередніми підрахунками, за останні 3 роки Сумщина зекономила значні кошти завдяки впровадженню альтернативних видів опалення в бюджетних закладах.